Всім слава Ісусу Христу! Дійсно, в цей величний святковий день, святій неділі, ми маємо таку гарну нагоду відзначати свято хліба, яке вже є традицією. Так як ми на преображення благословляємо, дякуємо Богові за першоплоди, за плоди праці людських рук, за плоди землі, так у це свято хліба наше християнське місто дякує Богові за хліб насущний. І це велика ласка, коли людина свідома того, що за хліб треба дякувати. Ми дякуємо батькам, дідам, прадідам, всім, які навчили нас шанувати і любити хліб. Напевно, старші пам'ятають, що ще колись, коли падала скипка хліба, бабці, дідусі казали, що треба взяти той хліб і поцілувати. І що є великим гріхом викидати хліб. Чому? Тому що хліб – це є те, чим людина живе. Сьогодні, розпочинаючи це свято хліба, як подяку Богові за хліб насущний, хочу знову і знову запросити вас до спільної молитви «Отче наш», в якій ми просимо про хліб насущний, щоб ми так урочисто, будучи всі на площі, цією молитвою подякували Богові за всі дари, якими нас Господь наділяє. Те, що ми живемо, те, що можемо святкувати разом. І сьогодні також за всіх учнів і студентів, які розпочали цей навчальний рік. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Нехай Господь Бог благословить всіх вас, щоб ви мали міцне здоров'я гарно святкувати в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім слава Ісусу Христу!